Будем слушати правовні судді. Стосовно декларації, яка була подана, це дійсно було ще в 20-му році, на сьогоднішній день у нас 22-й рік. На сьогоднішній день у мене таких коштів немає для того, щоб можна було внести заставу. Це по-перше. По-друге, я на сьогоднішній день не працюю. Я інвалід другої групи. У мене також є мама, у якої захворювання Альцгеймера, якої 80 років, і потрібно бути рядом, допомогти нужному моменту. По-третє, що касається білета і моєї поїздки, я добровольно, коли в мене був пошук слідчими в квартирі, я добровольно передав цей білет і сказав, що я збирався поїхати до свого сина в Болгарію. Я його не бачив 7 місяців, я хотів поїхати, побути з ним, провідати і вернутися додому. Так як я із першого дня війни, я знаходжусь на місці і нікуди ніколи не відлучався. І як депутат я виконую свої обов'язки. І прошу врахуватися. Дякую.